Влада у мінську зареєструвала новий навчальний заклад Національний університет імені Ніла Гілевича. Якщо Міністерство освіти країни видасть відповідну ліцензію, заклад зможе розпочати освітню діяльність вже з 1 вересня. Якщо всі формальності будуть вирішені, ми почнемо набирати студентів з вересня 2019 року. У нас достатньо викладачів, однак це ще не все. Для початку треба знайти 10 мільйонів доларів. Ми розраховуємо на західні гранти та білоруських підприємців. Ми не розраховуємо на підтримку влади. Вона взагалі могла нас не зареєструвати, але зареєструвала і це вже великий прогрес. Творці університету віддають перевагу гуманітарним наукам, список яких нараховує 56 спеціальностей, серед яких перекладачі, журналісти, Менеджери, історики, археологи, політологи, юристи і навіть теологи. Найважливішою перевагою цього університету є те, що всі предмети викладатимуть білоруською. Наразі ця мова використовується лише в історичних наукових дослідженнях. Після більш ніж двох десятиліть русифікації лише 13% учнів середніх шкіл навчаються білоруською мовою. У 2003 році влада заборонила білоруськомовний ліцей імені Якуба Коласа. Незабаром після цього він був зареєстрований у Польщі.